Цікавим є українець Володимир Оскілко, який під час Першої світової війни в 24 роки став підполковником імператорської армії, а одразу після жовтневого перевороту пристав на бік прихильників незалежності. У 27 років Оскілко – генерал Хорунжий, командувач північного угрупування армії УНР. Після розстрілу Болбочана та здачі майже усієї території України Петлюра разом з прокомуністичним головою уряду УНР Борисом Мартосом вів сепаратні переговори з більшовиками. Генерал Оскілко зі своїми підлеглими захопив Рівне, на той час столицю УНР, заарештував Мартоса, намагався стабілізувати фронт. Але втікши з Лбунів, Петлюра зумів зібрати війська, придушив заколот і довів свою ганебну справу до кінця, після чого здався полякам. Генерал Оскілко довго переховувався, а після остаточного краху УНР мешкав на території Польщі, де згодом був застрелений агентом ГПУ.